Я командир Шевченківської роти, прізвище моє Цудний. Чому розмовляєте по телефоні за кермом? Забув. Прошу? Забув. Що забули? Розмовляти просто забув. Забули телефон? Відкрийте, воно позлипало, щоб ви не кричали. Чіть правила дорожнього руху за частиною 2 статті 122 за те, що ви в русі розмовляєте по телефоні. І що буде мені? Санкція статті передбачає адміністративне стягнення у розмірі штрафу. Добре, будь ласка. 425 гривень. Добре, будь ласка. Іван Миронович, щось вживали сьогодні чи вчора? Алкоголю не вживаєте? Ніколи взагалі. Тому що, можливо, не виспаніся і бачите, вас, ви переживаєте дуже. Хлопці, як ви, проти мене ніколи ж ніколи не піняв, а я їхав за кордон і протисів за руль сьогодні. Я зрозумів, я вам вірю, але змушений запропонувати вам пройти тест на алкоголь. Хлопці, давайте без того. У нас є пристрій, прилад Драгер. Мене чекають. І тому подібне. Не наразі це швидко. Прошу. Це швидко. Дивіться. Зробимо саме краще. Добре. Просто витягніть техпаспорт і реєстраційний документ. Я не маю часу, серйозно. Мене чекає. У мене зараз поїздка. Дальше. Пане Іван, ви просто витягніть, щоб ми ваші документи не брали. Він вам... Давайте прийдемо до мене. Інспектор, штраф вам випишете все. За що? Що за що? За те, що ви розмовляли по телефону за кілька. Добре, давайте пишуть так мені тут. За те, що я вимовив телефон. Добре, але то дайте документ. Ви просто його витягніть, бо його незручно звідти писати. Ні, будь ласка, ви мені напишіть, я продиктую. Прошу? Я закону вимогу працівника. Я поясню. Я не говорю, я вам можу роз'яснити 46 статтю. Добре. Не дай Бог, ви будете їхати з місця. Я вам і не дай Бог, і створювати небезпеку іншим учасникам дорожнього руху. Ви знаєте, в яких випадках застосовуються спецзасоби? Я не проєктувався, що? Все, я вам сказав, ви стали посеред дороги і розмовляли по телефону, їдучи в русі. Так і напишемо. Я вас прошу, нормально, як звільненого громадянина. Ви можете посвідчення водія витягнути? Ні. Не можете, так? Я зрозумів. Добре, добре. Значить, я пропоную вам пройти зараз обстеження на Драгері. Добре. Це є моя законна вимога. Якщо ви, якщо ви не будете виконувати законної вимоги працівника поліції, до вас будуть застосовані методи фізичного і іншого впливу. Я вас попередив, будь ласка, скиньте агресію. Все нормально. Хлопці, не агресія, в мене час. Будь ласка, якщо ви нічого не вживали за кермом, так. Будь ласка, пройдемо. Ви мені пишіть, то ж ви маєте вас, мені вжити і все. Від вас зараз є запах алкоголю в порожній рота. Я чую запах алкоголю навіть сюди. Я вам ще раз повторюю, звідси ви не поїдете, проводиться адміністративне затримання. Ви хочете, щоб від вас були застосовані методи впливу? Щоб ми вас витягнули з транспортного засобу? Будь ласка, вийдіть з транспортного засобу. Шановний, вийдіть з транспортного засобу. Я вам ще раз повторюю, вийдіть з транспортного засобу. Три рази я вам роблю, якщо ви на протязі трьох моїх вимог не виконуєте законні вимоги працівника поліції, до вас будуть застосовані методи впливу. Я не маю часу взагалі. Ви мене розумієте? Ні, я двері не закриваю. Будь ласка, закрийте двері транспортного засобу. Пане Іване, вийдіть з транспортного засобу та закрийте, зачиніть двері. Ми пройдемо тест на алкоголь і все, я вам ще раз повторюю. Де 605-й там? Увага! Увага всім обережно! П'яний водій за кермом! Ведемо переслідування! Шановний, прошу зупинитися! Водій Hyundai Accent! Негайно зупинитися! Повторюю! Негайно зупинитися, водій Hyundai Accent! Давай дзвонити в цьому. Яко? Запутоцького. 605-й, 651-й. Водій Hyundai Accent! Негайно прийняти вправо зупинитися! Обрюховецьке, рухається Hyundai Accent. Стані алкогольного сп'яніння на великій швидкості. Призупиняємо, блокуємо транспортні засоби! Все. Да.
увагу.